Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim. V celku o koničkoch, o práci sa budem venovať vytváraniu veľkých čísel. 24 milióny i 25 miliónov. 24 miliónov a 25 miliónov. Сто тисяч семьсот. 700. 1 мільярд гривень. 1 мільярда гривень. 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. 1 мільйон 600 тисяч. 1 мільйон 600 тисяч. 222 мільйони. 222 мільйонов. 222 мільйони. 100 700. 100 700. 1 мільярд доларів. 1 мільярда доларів. 1 мільярд доларів. 800 мільйонів. 900 мільйонів. 1 мільярд. 700 мільйонов, не, 800 мільйонов, 900 мільйонов, 1 мільярда. 500 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч. 500 тисяч. 500 тисяч. 600 тисяч. 600 тисяч. 700 тисяч. 700 тисяч. 300 мільйонів, 400 мільйонів, 500 мільйонів. 300 мільйонів, 400 мільйонів, 500 мільйонів. 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. 800 тисяч, 900 тисяч, 1 мільйон. 800 тисяч, 900 тисяч, 1 мільйон. 800 тисяч, 800 тисяч, 900 тисяч, 900 тисяч, 1 мільйон. 1 мільйон. 24 мільйонов. 24 мільйони. А 25 мільйонов. І 25 мільйонів. Перфектно.